Готують листа до прокуратури. У пробах води із річки Псел, які взяли спеціалісти Держекоінспекції минулого тижня біля очисних споруд водоканалу поблизу старого села, є перевищення допустимих нормативів шкідливих речовин. Телефоном нам прокоментувала результати досліджень начальник відділу екоінспекції Наталія Троян. Встановлено скид зворотних вод з очисних споруд КП міського водоканалу з перевищенням встановлених нормативів гранично-допустимого скидання за наступними показниками. Це нітрит, нітрат, хімічне споживання кисню, біологічне споживання кисню та фосфати. На даний час готується лист і передаються результати вимірювань до Сумської місцевої прокуратури. Точні результати дослідження можна переглянути на сайті Держекоінспекції Сумщини. Прес-секретар міськводоканалу Вікторія Журавльова повідомила, що ситуацію коментуватимуть завтра по закінченню власних досліджень проб води із річки Псел, взятих біля очисних споруд. Нагадаю, що минулого тижня сумчанин Олександр Шкуропад виклав у мережу відео, в якому стверджує, що біля очисних споруд міськводоканалу у річку Псел потрапили каналізаційні стоки.